Сьогодні гірники шахтоуправління «Покровське» приймали багато гостей. Привітати їх із трудовою перемогою приїхали перші керівники області приватного акціонерного товариства «Донецьксталь» металургійний завод. Олександр Риженков, президент ДМЗ, народний депутат України, зазначив, у всьому великому виробничому ланцюгу видобутку вугілля, його збагачення, коксування і нарешті виплавці сталі найголовніше місце займає саме шахтоуправління «Покровське». Що би я вам не говорив, так сказати, о всіх наших, так сказать, предприятиях, естественно, стержнем всем компании, это является шахтоуправление Покровское. И, так сказать, прежде всего, наш акционер, ну, Сункис Виталий Леонидович, руководство компании, мы это прекрасно, четко понимаем и всю свою политику и стратегию строим вокруг, так сказать, шахтоуправления Покровского. Голова облдержадміністрації Андрій Шишацький також підкреслив, він пишається тим, що саме на Донецькій землі є таке підприємство, як шахтоуправління «Покровське». З часів Радянського Союзу жодна шахта не досягала таких високих результатів у праці. Унікальна шахта, унікальні люди на шахті, унікальні руководителі і компанії, і непосредственно, звісно, як від бувшого директора, мій низький поклон і уваження нынешнему директору Леониду Владимировичу Байсарову. Знаете как, очень многое зависит от первого руководителя. И история шахты это тоже показала. Грамотами облдержадміністрації губернатор нагородив найкращих працівників, які внесли чималий внесок в загальну справу трудової перемоги. В свою чергу, президент публічного акціонерного товариства шахтоуправління «Покровське», народний депутат України Леонід Байсаров зазначив, до успіху йшли впевнено та цілеспрямовано. Спочатку переймали досвід інших копалень, зараз стали першими та найкращими. Ми брали приклад, і от рядом чудесна шахта «Краснолиманська». В Донецке шахта «Засядька», есть чудесная шахта «Комсомоль Донбасса». И вот, перенимая опыт, равняясь на передовиков, мы, ну и название прежде шахты, оно обязывало «Красноармейский западный номер один». Леонід Володимирович зізнався, досягти таких результатів непросто, але у підприємства все для цього є. Велике бажання колективу бути кращими, грамотне керівництво та найсучасніше обладнання імпортного виробництва, на якому зараз працюють гірники. 15 или 16 лет назад мы стали интересны для инвестора. Сегодня это называется «Донецсталь». Мы ни разу не подвели инвестора. Он вкладывает деньги. Мы работаем на технике американской, немецкой. Мы готовы. Почти все машины сегодня имеют обратную связь, говорят о своем состоянии нашим рабочим. Моя задача – автоматизировать процессы, максимально убрать вот тот тяжелый физический труд. Ну и, конечно, безопасность. Але на цьому гірники шахтоуправління зупинятися не збираються. Подальший розвиток підприємства пов'язують із введенням в експлуатацію нових забоїв. Тільки з початку цього року здали вже 5. До кінця 2012-го планують ще один. Гідні показники мають і прохідницькі колективи. За цей рік ними пройдено 31 кілометр гірничих виробок.